Займався шахрайством прямо у слідчому ізоляторі. Чоловік заарештований у справі про пограбування, раніше також судимий за майнові злочини, наживався на довірливих громадянах прямо у стінах СІЗО. За допомогою мобільного телефону він публікував інформацію про продаж побутової техніки на одній з платформ інтернет-оголошень. За відсутній товар шахрай просив передоплату. На гачок потрапили щонайменше троє людей. Продавав з допомогою сайтів, ноутбуків, телевізорів. По факту я нічого не продавав. У зловмисника в якості речових доказів вилучено мобільний телефон, з якого він публікував неправдиві оголошення. Його дії кваліфіковані за частиною 2 статті 190 Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.